Ранок ми будемо прославляти нашого доброго Бога. Амінь. Амен. Всі, хто там мене чують, пожалуйста, будь ласка, please. Прийшов час, щоб нам розпочинати наше богослужіння. Якщо можливо, будь ласка, якщо екран готовий, Лук, 22 глава, 19 вірш. Ми сьогодні з дружиною їхали, і так як сьогодні у нас є спомин, ми думали над цим. І моя дружина сказала таку інтересну запитання, на яке ми роздумували, що прочитаємо цей вірш. Узявши ж хліб і вчинивши подяку, поламав, дав їм, проказуючи, це тіло моє, що за вас віддається, це чиніть на спомин про мене. І питання стояло, чому Ісус сказав, що ви це, коли будете робити, це є спомин про мене. І чомусь ми, як люди, маємо таку characteristics, або таку властивість, дякую, що ми забуваємо дуже часто. Що стається, навіть добрі речі, які ми деколи своїми дітьми, я щось так з ними в такому моменті, і так би хотів би, щоб хтось просто зняв мене на відео, бо я знаю, прийде 10 років, і я це все якось забуду, воно стреться. І такі, це може втісти в мене така погана пам'ять, я не знаю. Але чомусь Ісус сказав, що коли будете це ви робити, це будете нагадувати самі собі, що це ви, що це сталося тоді, що це трапилось тоді, чому Ісус це зробив, яка велика Його любов була в той час, як Він страдав за те, щоб ми мали вічне життя, щоб ми були спасені. Тому сьогоднішній день, сьогоднішній ранок, як ми будемо молитися, як ми будемо співати цю першу пісню, яка нам також нас заохочує, щоб ми згадали цей час, пішли туди своїми думками на Голгофу, що Ісус зробив для нас, заради нас, щоб Він полюбив так світ, що віддав свого Сина, який помер. Давайте всі разом встанемо і почнемо собі уявляти, нагадувати, що сталося, що Ісус зробив для мене особисто там на Голгофі. І в цей день, коли ми згадуємо спомин нашого Ісуса Христа, коли Він помер, і ми будемо молитися, щоб Його Дух Святий просто по-особливому нам нагадав. Наше серце зробив м'яким, щоб ми могли прийняти Слово і розчинити його в наше кожнодневне життя. Давайте помолимося. Алілуя Тобі, Ісус. Ми дякуємо Тобі. Господь, коли ми нагадуємо самі собі, читаємо Слово, яке нам також нагадує нам, що Ти зробив для нас. Яку Ти велику подію Ти зробив перемогу на, так як Скат Темпл проповідував, що там на хресті, коли кров Ісуса Христа впала, Ти зробив велику перемогу в нашому житті, у всьому світі, і ми за це Тобі дякуємо. Алілуя! Ми, як Церква Христова, як тіло Твоє, ми нагадуємо один одному, проповідуємо про це, що Ти помер за нас. Ти помер за мене, Ісус. Твоя кров пролилася, щоб я мав вічне життя, щоб я не ходив в гріху, але мав переможне життя в Ісусі Христі. Алілуя Тобі, Ісус, це є саме більше подвиг, який Ти зробив для нас, і ми за це дякуємо Тобі. Величаємо ім'я Твоє. Господь, слава Тобі, що Ти зробив, за Твою любов, яку Ти проявив на хресті, за Твою кров, яку Ти проляв на хресті, і за це, що Ти пережив ці страдання заради мене, заради нас всіх, Ісус. І тепер Ти строїш церкву, і ми є частина тої церкви, і ми є живі, ці камні, яких Ти збудовуєш в тіло Христа. І ми якось починаємо наше богослужіння, яке ми хочемо прославити Тебе. Боже, благослови. Благослови спів, благослови, хто буде грати на інструментах, благослови тих, хто участвує в служінні, благослови нас, як слухачів, щоб наше серце було готове сприйняти Слово Твоє, готове було відкрити свої уста і прославити Тебе, щоб не просто стояли, але справді відкрили свої уста і славили ім'я Твоє, тому що Ти є достойний слави. Хай вся слава Тобі буде. Алілуя Тобі, Господь. Thank you, Jesus. We bless you, Lord. We bless you, Lord, for this time together. We bless you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. We bless you. Slava Тобі,
сьогодні смерть Твою, Господи. Ми згадуємо ту жертву, яку Ти зробив сьогодні для кожного з нас, Господь. Ми дякуємо, що ми маємо цю можливість згадувати, Господи, що так Ти заповів для нас, Господь. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Господь. Ми дякуємо за наше відкуплення, Господи. Ти витягнув нас з цього гріха, Господи, з цього світу, Господь, і спас кожне серце. Я дякую Тобі за це, мій Бог. Алілуя! Алілуя! Господи, як багато людей ще є не спасеними, Господи. Як багато людей ще не знають Тебе, Ісус. Але Ти є той, хто може промовити до любого серця, Господи. Навіть саме кам'яне серце Твоя любов, вона може розтопити, Господь. І я благаю Тебе, нехай ці серця, Господи, відкриються для Тебе, Господь. Нехай, Господи, вони почують Слово Твоє, Господь. І нехай вони покаються і приймуть Тебе як Спасителя, Господи. Тому що Ти наш Бог, Господь, і з Тобою приємно бути, Ісус. Алілуя! Алілуя! Слава Тобі! Слава Богу, брати і сестри! Ми зараз будемо співати пісню «Всі награди і вінці свої отдам, всі заслуги і хвалу кладу я перед Тобою». Нічого немає ціннішого, як любов Господа нашого Ісуса Христа. Немає нічого ціннішого, як наше спасіння, яке зробив Христос для кожного з нас. Нічого немає ціни в цьому світі. Тільки один Бог. Тільки один Бог, той, який спас, той, який прийшов на цю землю, який віддав своє життя, який був осміяний і опльований. Він має ціну. І Він помер за нас. Він віддав себе за нас, щоб ми мали вічне життя, щоб ми мали спасіння. Алілуя! Будемо співати цю пісню. Віддамо все тобі, Господи. Свои отдам, все заслуги и хвалу кладу я пред Тобой, ведь подобного Тебе не видел мир, лишь Ты один достоин, Ты один достоин. Близок Ты ко всем, кто имя Твое чтит, вечно щедрый, вечно любящий, все тот же Ты. И за то, что жизнь мою насытил Ты, воздам Тебе всю славу, воздам Тебе всю славу. Ты достоин, о Бог, высшей славы. Ты достоин, Бог,
нічого. Немає значення на цій землі, тільки нам славити ім'я Твоє. За те, що наші імена, вони записані в книзі. Ісус, ми славимо ім'я Твоє. Ти є великий Бог. Люди віддають свою честь людям великим, царям, але Ти є цар царів, і ми є Твої люди. Ми є Твої сини і дочки, і ми славимо ім'я Твоє. Як в цій пісні сказано, все, що колись нам дали якусь славу, чи щось нас подвисили, ми повертаємося для Тебе, тому що Ти достойний слави. Ти нам даєш таланти, Ти нам даєш можливості, Ти нам даєш здібності, Ти нам даєш все. Без Тебе ми є просто прах землі, нічого не стоящий, але Ти даєш нам життя. Ти вдихнув життя, і тепер ми подібні на Тебе, і Ти даєш нам життя, і ми хочемо славити Тебе. Як люди, які називаються ім'ям Твоїм, ми славимо Тебе, наш Бог, і ми голосимо те, що Ти є цар наш, Ти є пастор нашої церкви, і ми йдемо за Тобою, Ісус, алілуя Тобі, за кров Твою, яку Ти пролив за нас, і ми славимо Тебе. Ми згадуємо те, що ми співали, що Ти помер за мене, Ти помер за нас всіх, і ми дякуємо Тобі. Алілуя, наш Бог. Алілуя Тобі, Ісус. Алілуя Тобі, Ісус. Нічого нам не остається сказати, як просто Тобі алілуя. Ти є свят, Бог. Ти є свят. І Ти освятив нас через кров Ісуса Христа, яку ми згадуємо, будемо нагадувати сьогодні, говорити про це, щоб наші серця, вони розм'якшувалися, ми це розуміли. Ми це розуміли і розказували іншим, щоб наше життя, воно змінювалося. Не просто, щоб мурашки пройшли про нашому тілі в якийсь определений час, вранці, коли співається якась пісня, але щоб наше життя жилося так, щоб люди, які окружають нас, вони бачили, що ця людина, щось з нею іначе. Вона живе по іначих принципах, вона вірить іначі речі, вона робить дії, які не розумілі для мене, і я хочу знати про це, щоб наше життя, воно відповідало цьому. Я це прошу в ім'я Ісуса Христа. Щоб кров Ісуса Христа, вона повністю всі наші пріоритети міняла наше життя, міняла наші ставлення до деяких речей. І ми жили так, щоб люди, які могли зважити наше життя, і вони сказали, да, вони вірять в Ісуса Христа. І їхні діла доказують те, що вони вірять в це. І вони вірять в інше життя, ніж це життя, яке на цій землі. Вони вірять в те, що ми не бачимо. І вони дбають за те, що ми не дбаємо. Lord, I pray for this. Я за це молю в ім'я Ісуса Христа, який помер за нас, дав своє життя, щоб я міг і всі разом ми могли жити вічно. Ісус, хай вся слава Тобі, вся честь буде Тобі, тільки Тобі одному, Ісус. Я це молю в ім'я Ісуса Христа, нашого Бога. Амінь.
Слава нашому Господу Ісусу Христу! Ми сьогодні знову маємо спомин Господа нашого Ісуса Христа, Його муки, страждання і смерть. Praise the Lord. We have today, we're going to remember the death of Jesus Christ, His sufferings and His death. І я бажаю прочитати Слово Боже із першої книги послання апостола Павла до Коринтян. Це 11 розділ з 26 вірша по 32. We're going to read 1 Corinthians 11 from verse 26. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки Він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, а багато хто заснули. Бо коли б ми самі судили себе, то засуджені ми не були б. Та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено із світом. For as often as you eat this bread and drink the cup, you proclaim the Lord's death until He comes. Whoever therefore eats the bread or drinks the cup of the Lord in an unworthy manner will be guilty concerning the body and the blood of the Lord. For a person examine himself, let the person examine themselves, then so eat of the bread and drink of the cup. For anyone who eats and drinks without discerning the body eats and drinks judgment unto themselves. That is why many of you are weak and ill, and some have died. But if we judge ourselves truly, we would not be judged. But when we judged by the Lord, we are disciplined so that we may not be condemned along the world. І ще один текст прочитаємо з книги Псалмів, це 32-й Псалом, перших два вірші. Also, we're going to read the book of Psalms, and Psalm 32, first two verses. Блаженний, кому подарований злочин, кому гріх закрито. Блаженна людина, що Господь їй гріха не залічить, що нема в її дусі лукавства. Blessed is the one whose transgressions is forgiven, whose sin is covered. Blessed is the man against whom the Lord counts no iniquity, and in whose spirit there is no deceit. Сьогодні я буду продовжувати тему про наше освячення. Today I'm going to continue the topic of our sanctification. І сьогодні ми будемо говорити про життя в свободі, яку дає Господь. And today we're going to talk about the life in freedom that God gives. Те, що ми сьогодні будемо звершувати, то те саме звершив Ісус на таємній вечері своїми учнями. What we're going to do today, this is the same supper that Jesus had with his disciples before he went to death. Він показав на хліб і вино, як на тіло і кров, яка була And пролита he на хресті. pointed to the bread and to the wine as to his body and the blood that was shed for us. Перш за все, що служіння спомену смерті Ісуса Христа – це є постанова для церкви. And first of all, that this ministry that we're going to have communion is a directive to the church. Згадувати Його смерть – це означає звіщати велику перемогу Ісуса Христа. When we на remember Голгофському his хресті. death, we also proclaim the great victory in Golgotha. Це звіщення Його смерті і His воскресіння. proclamation of his death and his resurrection. Тому що це є як проповідь для всіх людей Because всього світу. it's a message, it's a preaching to all the world of this, to all the people of this world. Спомин, який ми сьогодні будемо звершувати, це є нагадування віруючим. Is that we're going to remember, all the believers will remember, Якою ціною ми були викуплені. with what kind of price we were bought. І до цього служіння ми повинні персонально готуватися. And that's why we personally have to prepare ourselves for this ministry. Звіщати смерть – це означає звіщати свободу і прощення, To котре ми отримали в declare the Христі. death, it means to proclaim the victory and proclaim the freedom.
Саме через таке служіння, яке ми звершуємо, ми закорінюємося в Ісусі Христі. Because through this ministry that we have, we are rooted in Christ. Ми зближаємося з We're Ним coming closer to Him через наше очищення і освячення. through our purification, through our holiness. Тому що через віру в Христа ми отримали Because оправдання. through the faith in Jesus Christ we receive justification. Тому що оправдання це є, And justification, коли невинного визначають невинним. when somebody who is guilty becomes not guilty. Ми в Христі Ісусі And отримали we in свободу. Christ have received the freedom. Це є визволення від рабства, в якому ми були. The freedom from the slavery in which we were. Це визволення від неволі, в якій ми It's жили. freedom from this bondage in which we were. І застереження дає нам Слово Боже, що ми знову не попали в це ярмо. And the Word of God gives us the warning that we would not get back into the same. Сьогодні цим служінням ми згадуємо оцю ціну, яка була заплачена Богом за наше спасіння і особисту свободу. And in today's ministry, we're going to remember the price with which we have received this freedom. Давайте разом розглянемо деякі аспекти дороги до оправдання і життя в свободі, що дарував для нас Бог. And let's look through some of the aspects of this justification that God has given us. Хочу сказати, що людина завжди шукає оправдання перед Богом. And I want to say that we're always looking for justification before God. Ми знаємо, що робив Адам з Євою, коли Господь на запитання, чому ти це зробив. And we know what Adam and Eve were doing when they were asked, why did you do that? Я не буду зупинятися на цьому, I'm це not going to забирає stop on this, час. it's going to take too much time. Але людина хоче заховати свій гріх чи свою вину. But a person wants to hide their sin and their guilt. І декому здається, що воно вдається їм це зробити. And sometimes people think that it's something that they can do. Але насправді ніхто не може скрити свого гріха, який достойний осуду і гідний покарання. But in reality, nobody can hide their sins. Тому що Біблія каже, заплата за гріх – це є смерть. The punishment for sin is death. І ми знаємо, що саме ця смерть, вона перше була духовна, потім фізична і може бути вічною. And we know that first this death was spiritual, then physical, and it can be even eternal. І ми розуміємо, що Бог для того, щоб нас спасти від смерті, мав свій план. And we understand that God wanted to save us from death, and He had the plan Щоб людину оправдати to justify a і person визволити її від цієї неволі. and free them from this slavery. І ми знаємо, для того був даний закон, через That's який пізнавався гріх. the law was given through which we could understand sin. Але законом, як написано, не може оправдатися жодна But людина. we cannot be justified by the law. Тому Бог послав оцей That's дар why God благодаті. sent this gift of grace. Він послав свого однородженого Sent His one сина. and only Son. І ми знаємо цей золотий вірш You know Євангелії. this golden verse Йоанна from the 3:16. Gospel, John 3:16. Так, бо Бог полюбив For світ, God so loved the world що Він віддав that свого He однородженого gave сина, His one and only Son, щоб кожен, that хто вірує whoever в believes нього, in Him не shall загинув, not perish, але мав but життя have вічне. eternal life. І далі каже, хто вірує в And нього, then He says, who believes не in буде Him засуджений. will not be judged. Хто ж не вірує в нього, Who doesn't believe in Him, той вже he is засуджений. judged already. І тому, що не повірив в ім'я Because they did однородженого not сина. believe in the name of the one and only Son. Тому спасіння для нас прийшло як оправдання Божою благодаттю, And that's why the salvation came to us as a justification through the grace of God. яка була явлена в Ісусі It was Христі. shown in Christ Jesus. І Біблія нам говорить, що ми оправдуємося Його благодаттю через відкуплення. And Bible says that we are justified through His grace by His redemption. Яке Він звершив на Голгофському хресті. Redemption that He completed on the cross on Golgotha. Біблія каже, що Бог його дав у The Bible жертву says примирення. that God has given Him as this sacrifice. У Його крові, That in His blood, щоб через віру that's through faith, виявити свою правду to show His justice. і щоб дати
відпущення гріхів, хто вірує в нього. and to give this forgiveness of sins of all who believe in Him. І саме вірою ми And оправдовуємося. it's through our faith that we are justified. Ми спасені Божою благодаттю. We're saved by the grace of Це God. не від нас, це є дар Божий. That's not of us, but it's a gift of God. Це Його смерть і Його That's His death воскресіння. and His resurrection. Тому що Він був виданий за наші гріхи. Because He was suffering for our sins. І Він воскрес для нашого And оправдання. He resurrected for our Біблія justification. каже, що ми, The Bible оправдавшись says that we have вірою, been justified by faith. повинні мати мир із We Богом have to have peace with God через Ісуса through Jesus Христа. Christ. І ми маємо доступ до тієї And we благодаті, have access to this grace в якій ми сьогодні з вами in стоїмо. which we stand today. Римлян 5:1-2 якраз говорить And про це. Romans 5:2, Перші два. verse and 2. Отож, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. Therefore, since we have been justified by faith, we have peace with God through our Lord Jesus Christ. Through Him we also obtain access by faith into this grace in which we stand, and we rejoice in hope of the glory of God. Отримавши в Ісусі Христі оцю благодать, And when we receive this grace in Jesus Christ, оцю незаслужену милість від Бога, this mercy that is undeserved from God, і ми її отримали в день нашого покаяння, and we obtain it in the day of our repentance, коли ми признали всі свої гріхи, when we acknowledged all our sins, коли ми осудили ці гріхи, when we judged all коли ми the sins, сказали, ми не we хочемо said жити we більше в do цьому not want to гріху, live in this anymore. ми отримали We прощення, receive forgiveness. ми отримали We звільнення, receive freedom. ми отримали мир з We Богом, receive peace with God. ми отримали оправдання And of course, justification і усиновлення, and sonship. і ми отримали свободу нового життя, We received freedom of new life, щоб мати життя вічне. to have eternal life. І стоїть тепер And питання, now is the question, щоб ми стояли в тій свободі, яку do дає we для нас stand Господь. in this freedom that God gives us? Тому що ми спасені Because we are через віру. saved by faith. Це не від нас. It's not of us. Це є дар It's a Божий. gift of God. Це не від наших It's діл. not of our works, Щоб ніхто не so that хвалився. nobody could boast. Тільки по Божій благодаті ми Only є by те, the що є. grace of God. Ми стали праведними і святими і оправданими. We became righteous and holy and Ми justified. стали дітьми Божими. We became the children of God. Це той новий статус, який дав нам Бог у Христі Ісусі. This is the new status that God has given to us in Тому Christ що Jesus. Він поклав наш гріх на нього. Because He put our sin onto Him. Тому написано є, хто That's не why it віддав says, гріха, who did not have sin, Він учинив за нас гріхом, He became sin for us, щоб ми стали Божою that правдою we в could ній. become the righteousness of God. Ми отримали це нове життя. We have received this new life. Ми отримали цю We свободу have в received Нім. this Алілуя! freedom in Him. Hallelujah. Тому що ми стали Його Because твориво. we became His creation, Щоб ми у Христі Ісусі робили добрі діла, so that we would do good deeds in Christ які Jesus. Бог наперед приготував для нас, That God has prepared for us in щоб advance. ми в них That we перебували. would live in them. Це жити новим, It's to live anew, праведним життям, righteous life як нове творіння у Христі. as a new creation in Jesus Christ. Галат 5 розділ, перший вірш написано. In Galatians 5:1 we read, Христос для волі нас визволив. Тож стійте в ній і не піддавайтеся знову в ярмо рабства. it's Бо ви, браття, на волю покликані, але що 13-й вірш. Але що ваша воля не стала приводом догоджати тілу, а любов'ю служити один одному. Перший і 13-й. So the first verse, for the freedom Christ has set us free. Stand firm therefore and do not submit again to a yoke of slavery. And then verse 13 says, for you were called to freedom, brothers. Only do not use your freedom as an opportunity for the flesh, but through love serve one another.
Я хочу, щоб ми побачили два моменти у тих двох віршах. And in these two verses, I want for us to see two things. Христос нас визволив для волі, That Christ set us for freedom, free, і на волю ми покликані. and we are called for freedom. І що ми не можемо знову повертатися до того, від чого нас Господь And that we визволив. cannot go back from that from which God has delivered us. Що це означає стояти в свободі? What does it mean to stand in freedom? Це означає не вертатися в неволю гріха, It means not to go back into the slavery of sin, у ярмо рабства. into the yoke of sin. І воно може статися дуже легко, And it can happen very easily коли ми не будемо пильнувати. if we don't pay attention. Коли приходять спокуси, і ми їм піддаємося. And when temptations come and we fall into them, І ми знову відпадаємо від Бога. and we again fall away І from ми God, знову починаємо шукати лиця Божого. and we need to search the face of God again. Тому стояти у свободі – це означає пильнувати. And that's why when we say we stand in freedom, it means to pay attention, be on guard. Стояти у свободі – це означає очищати себе. Stand in freedom means to purify yourself. Тому що Біблія каже, Because the коли, Bible says що ми повинні жити, щоб не грішити. that we have to live in the way that we would not sin. Але коли хто з вас грішить, But if anyone sins, то ми маємо заступника перед Отцем. then we have a priest before the Father, Який заступається за нас. and he intercedes for us. І тому Біблія нам говорить, 1 Іоанна 3 розділ, 3, 6 вірш. And so that's why when we read 1 John 3, chapter 3, verses 3 to 6. 1 John chapter 3, Кожен, хто має на нього надію оцю, очищає себе, так же само, як чистий і він. Коли хто чинить гріх, чинить беззаконня, бо гріх – то беззаконня. Ви знаєте, що він був з'явився, щоб гріхи наші взяти. Гріха в нім нема. Кожен, хто в нім пробуває, не грішить. Усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. and everyone who thus hopes in him purifies himself that he is pure. Everyone who makes a practice of sinning also practices lawlessness, because sin is lawlessness. You know that he appeared in order to take away sins, and in him there is no sin. No one who abides in him keeps on sinning. No one who keeps on sinning has either seen him or known him. Тому апостол Павло пише до Коринтян: очисьмо себе від всякої нечисті And that's тіла why і Apostle духа. Paul says to Corinthians that we should purify us from any unholiness, Тіла і духа. from the holiness in the body and in the spirit. І творім святиню в Божім страху. And let's create the temple of God in the fear of God. Тому ми, приходячи перед лице Боже, щоб That's why when згадати we come смерть before- Господа нашого Ісуса Христа, Before we come before the face of God, that we would remember the death of Jesus Christ, щоб причаститися від тіла і крові that Його, we would partake in the blood and the body. ми повинні очистити себе. We have to purify. Ми повинні перевірити себе. We have to check ourselves. Ми повинні освятити себе. We have to sanctify ourselves. Як ми вже згадували, що ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведного, advocate. We already said that we have an advocate before the Father who is righteous, Він є ублагання за наші гріхи. and He is atonement for our sins. І не тільки за наші, а за гріхи всього And not світу. only for our sins, but for the sins of the whole world. Тому себе треба перевіряти. That's why we have to check Це ourselves кожного дня. every day. Це не тільки перед споменом. Not only before the communion, Ми повинні завжди бути готові зустріти Господа because нашого we Ісуса always Христа. should be ready to receive our Lord Jesus Christ. Ми повинні перевіряти себе, чи ми у вірі. We have to check ourselves if are we in faith. Ми повинні пізнавати самих себе, чи Христос живе у нас. We have to check if Christ lives in us. Тому ми прочитали текст That's why we read у Коринтян 11 розділі, in Corinthians 11, 27 вірш. verse 27. Тому хто їстиме хліб цей чи питиме чашу Господню негідно, Who is going to eat the bread and drink from the cup in an unworthy manner?
буде винний супроти тіла і крові Господньої. shall be guilty of the body and the blood of the Lord. Що це означає What їсти does this негідно? mean to eat in an unworthy manner? Це бути неприготовленим, Means not to be read, неочищеним, not to be неосвяченим, sanctified and purified. невипробуваним, тому що людина повинна себе Not випробувати. tested, because a person should test Що themselves. говорить 28-й вірш? The verse 28 talks about this. Нехай же людина випробовує себе, And the man must examine themselves. і нехай так їсть хліб і з чаші хай п'є. And in so doing, he eat the bread and drink from the cup. І 29-й вірш говорить, бо хто Verse 29 їсть says, і п'є негідно, Or who eats and drinks in an unworthy manner, не розважаючи про тіло, without considering the body, той суд собі їсть і п'є. he drinks and eats the judgment for himself. Тому що осудженими від Господа ми караємося, пише нижче. Because when we are judged by the Lord, we discipline ourselves. Це одна з причин, чому Господь допускає деякі покарання в нашому житті. And that's why, one of the reasons why God sends certain things into our life. Тому ми повинні готувати себе. That's why we have to prepare ourselves. І ми повинні жити в цій перемозі, яку дав для нас Господь. We have to live in the victory that God has given to us. Жити в свободі, яку приніс для нас Freedom Господь. that God has given to us. Щоб нам постійно пильнувати за своєю ногою, устами, словами, We ділами. would always pay attention to our feet, to our mouth, what comes out of our mouth, our hands. Тому, згадуючи сьогодні And that's смерть why, as Ісуса we Христа, remember the death of Jesus Christ today, ми святкуємо we перемогу celebrate Ісуса the Христа. victory of Christ. Це звільнення від влади гріхів. And that is the freedom from the slavery of sin. Тому що гріх вже більше не панує над Because нами. sin has no rule over us. Але ми в Христі Ісусі But we in пануємо над Christ гріхом. Jesus, we rule over sin. Живучи не по тілу, а по Because we духу. live not by flesh, but by the Spirit. Тому через віру в Ісуса Христа That's why ми through faith in Jesus Christ, визнані перед Богом Отцем оправданими, we're невинними. justified, innocent before God. Тому свобода чи воля у That's Христі why Ісусі, freedom in Christ Jesus вона дана нам для нового життя в is given Христі. to us for a new life in Christ. Тому віруючим щоденно потрібно дбати, That's why the believers every day they should keep attention. щоб бути оправданими в очах Pay Ісуса. attention that they would be justified in the eyes Щоб of мали це Christ. спасіння, визволення в Ісусі That we would Христі. have this salvation of Ми повинні freedom in Christ. пам'ятати, що ми оправдані Remember, тільки благодаттю we're Ісуса justified Христа. only by the grace of God. Що ми є діти Божі і That we are наслідники children of Його. God. І все це через And заслуги all Ісуса of that is Христа. because of Jesus Щоб Christ. стояти у свободі і цінувати те, що We для would нас придбав stand in this Христос. freedom and we would appreciate what the freedom Для того is. щоденно потрібно мати цю міцну віру, тверду і сталу. And that's why daily we need to have this faith that is firm. Тому, хто ще сьогодні не ввірував в Господа Ісуса So Христа, if today you did not believe yet, in можливо, в нашому Jesus зібранні Christ, є ті, які ще не покаялися, maybe there are some who have not repented yet, які не примирилися з Богом, who have not been, do not have peace with Reconciled. God. Yeah, reconciled with God. Тому сьогодні Господь закликає всіх. And God calls everyone to Him. Прийдіть до мене всі, Come to me all, знеможені, обтяжені. those who are weary. Це означає в такому стані, який ви є, It means in the state that і you своїми are, гріхами. with all your sins. Я дам мир вашим I'll душам. give you peace. Я дам прощення. I'll give you Я дам forgiveness. звільнення. I'll give you Я дам силу freedom. для нового And життя. I'll give you the Це power те, to new life. для чого помер That's Христос на what Голгофі. Christ died for. Тому ми зараз будемо як церква брати участь у цій святій And as a трапезі. church, we're going to partake in communion. І ми будемо молитися про те, щоб Бог We're gonna pray благословив кожного. That God would bless Щоб ми з everyone. вірою протягували руки до тіла і чаші. That we, with faith, we would approach the cup and the bread. І щоб ми вірою отримали оцю Божу милість і And благодать, that we will receive this grace of God through faith. яка діє через Ісуса Христа і через оце That служіння в acts повній смерті. through Christ and through this ministry. Тому що це заповідь Божа, Because this is a commandment of God. що ми повинні згадувати Його We смерть. should remember His death. І ми повинні бути готовими до цього. We have to be ready for that. Тому давайте ми зараз всі встанемо. So let's stand up. Давайте прославимо Господа. Let's glorify Давайте the Lord. помолимося. Let's pray.
Давайте подякуємо за те спасіння і визволення. І за цю свободу, яку дав нам Господь, щоб нам стояти в цій свободі. Алілуя! Ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Ми так Тобі дякуємо, що Ти віддав свого Сина заради нас і нашого спасіння, який став цією милостивляючою жертвою перед Тобою за нас і гріхи наші, який віддав своє життя, щоб дати свободу для всіх, хто вірує в Тебе, щоб дати звільнення від влади гріхів, щоб розірвати ті кайдани неволі, щоб зламати оці в'язничні кайдани, і дати прощення, спасіння, звільнення і свободу. Слава Тобі, Ісус Христос! Ми спасені Твоєю благодаттю. Тому ми є щасливі, що ми сьогодні, як церква, ми можемо згадувати смерть Твою. Ми можемо звіщати смерть Твою. Що смерть Твоя – це є наша перемога. Перемога над гріхом. Це є життя в свободі, яке Ти дарував для нас. Ми дякуємо Тобі за нашу церкву, за всіх братів і сестер, за те освячення, яке Ти звершуєш в цій церкві. Ми знаємо, що Ти хочеш вживати церкву для слави Твоєї. Ти хочеш, щоб через церкву була звіщена Євангелія, щоб ми проповідували про Твою смерть і воскресіння, щоб багато людей отримали свободу, отримали визволення, отримали прощення, нове життя і вічне життя. І ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Тобі хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Будь ласка, сідайте. Ми зараз будемо готуватися до ламання хліба. Тому заспівайте, будь ласка, загальним співом, буквально один-два куплети. Будемо співати номер 79. Сидім на голову, друзя, Спасителю жертву віддав там життя. Месія лиш правди людей навчав, недужих зціляв, за що так постраждав. Скорій Читаю Боже Слово, 1 Коринтян, 11 розділ, 24 вірш, 23 і нижче. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб і подяку віддав, і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ломається, це робіть на спомин про мене. Ми будемо молитися за благословення хліба, щоб ми могли спожити його як тіло Ісуса Христа, яке ламалося за наші гріхи, де платив Бог Отець ціну за наше спасіння своїм однородженим Сином,
який став людиною і підняв на Голгофський хрест всі наші гріхи, хвороби і прокляття. Давайте прославимо Його. Алілуя! Ми дякуємо Тобі, Отець Небесний, за Твого Сина. Ми дякуємо Тобі за цю спасительну жертву, якою Ти став, Ісус Христос. Що Ти, будучи Богом, став людиною. Що Ти поніс наші гріхи, наші беззаконня. Що Ти був розп'ятий на хресті. І кара на Тобі була від Бога за наш мир. І ранами Твоїми нас уздоровлено. Сьогодні, в цей день спомену смерті Твоєї, ми, Господи, благословляємо цей хліб, який символізує тіло Твоє, яке ламалося на хресті. Благослови, освяти і дай нам з вірою прийняти, щоб вправді ми були сповнені Духа Святого, були з'єднані Твоєю любов'ю в одне тіло. Тому що одне тіло, яке Ти, Господь, віддав за нас. В ім'я Ісуса ми це просимо, Отець і Дух Святий. Амен. Під час ламання хліба ми будемо думками на Голгофі. Хто може брати участь у спомені смерті? Ті, котрі прийняли завіт із Господом через водне хрещення, які випробували себе у вірі і в святості для достойного прийняття, ті, які приєдналися до церкви вірою, ті, котрі приближені, чи замічені, чи вилучені в церкві, брати участі не можуть. Для кращого обслуговування, ті, котрі не будуть приймати участь, ви зможете сісти. Продовжуємо співати з другого куплету. Зійдім на Голгофу, друзя, Ісус нам мучення терпить до кінця. Він прагне, це тому подаю, що вони живі з його устечуть. Склонімсь зійдім на Голгофу, друзя, Спаситель любові благає Творця. Прости їм, не знають, що чинять мені. Христова молитва знялась від землі. Склонімсь перед зійдім на Голгофу, друзя, почуєм Ісуса слова до Отця. О Боже мій, що мене залишив,
Алілуя. Слава тобі, Отець. Слава тобі за Сина Твого Ісуса, Спасителя нашого Господа. Ми тобі поклоняємося, тебе возвеличуємо. Ми так тобі вдячні за це велике спасіння, яке ти подарував нам своїм Сином. Алілуя. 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 Слава тобі, Ісус. Дорогі брати та сестри, коли браття проходили з хлібом Господнім, нікого не проминули, всі взяли участь. Продовжую читати з 11 розділу, 25 вірш. Перше післання апостола Павла до Коринтян. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша – новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Молимося за благословення чаш. Славимо тебе, Отець, за Сина Твого Ісуса Христа і Твою божественну кров, яка була пролита на хресті. Алілуя. Ола Маріна. Дорогий Господь, стоять сьогодні перед Твоїм лицем, Господи, і будучи учасниками у цій заповіді, Господь, наші серця, вони переповнені вдячністю Тобі за цю жертву, за цю ціну, за Твою любов, яку Ти полюбив нас, Господи, Боже наш. І ми хочемо славити Тебе, ми хочемо величати Тебе за все те, що Ти зробив в нашому житті. А те, що Ти є наш Бог, Ти є наша твердиня, Ти є наш Спаситель, Ти не пошкодував свого Сина однородженого, для того, щоб ми сьогодні могли бути на цьому місці, для того, щоб ми могли сьогодні бути звільненими, очищеними, благословенними під Твоїм покровом, Господи. Ми дякуємо Тобі, Отець, ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Благослови, Господи, ці чаші, благослови кожного учасника, Господи. Нехай Твоя благодать торкнеться кожного серця, і Твоя присутність буде на цьому місці в ім'я Ісуса Христа. Благослови нас, Господи, благослови і будь прославлений в нашому житті, наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амен. Номер 709. Немає проблеми в житті, що Бог не міг рішати, чи високих таких, щоб їх не міг стояти. Немає
мішати, як поніс на плечах тягар цілого світу. Тягар твій, мій брате, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу. Тягар твій, мій брате, також він понесе. Немає хвороби, що Бог не міг би зцілити, чи болю такої біди, що Бог не міг зцілити. Коли тягар твоєї душі почне так гнітити, звернись до Бога і Він може зміцнити, як поніс на плечах тягар цілого світу. Тягар твій, мій брате, також він понесе, як поніс на плечах тягар цілого світу. Тягар твій, мій брате, також він понесе. Слава тобі, Ісус, слава тобі, Господь, що ти поніс гріхи наші, тягарі наші, немочі наші. Ми сьогодні довіряємо тобі, що ти сьогодні носиш наші тягарі, коли ми довіряємо їх тобі, коли ми кладемо ці тягари на тебе. Слава тобі за цей великий подвиг твоєї душі, тому що ти взяв наш гріх, нашу вину, наші хвороби, наші прокляття. Ти взяв на себе. Слава тобі. То ми благословляємо Твоє ім'я. Ми тобі поклоняємося і тобі щиро дякуємо. Алелуя. Щиро. Алелуя. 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 Номер 261. Друже, хочеш свій гріх побідити? Друже, як хочеш свій гріх побідити, є сила крові, серцем свободу Христову війти, є сила в Його крові, сила Божа, чудодійна крові Христа, сила Божа, чудодійна у пречистій крові Христа. Хочеш ти пристрасть і гордість смерти,
Дорогі брати та сестри, коли браття проходили з чашами, нікого не проминули, всі взяли участь. Кого пропустили, підніміть руку, вас обслужать на місці. Слава нашому Господу! Зараз будемо молитву мати подяки для Господа, що ми були учасниками Його святої трапези. Для того прочитаю 6 розділу Євангелія Іоанна, декілька віршів, слова Ісуса Христа. «Я хліб життя, я хліб живий, що з неба зійшов. Коли хто споживатиме хліб цей, той повік буде жити. А хліб, що дам я, то є тіло моє, яке я за життя світові дам. По правді кажу вам, якщо ви споживати не будете тіла Сина Людського і пити не будете крові Його, то в собі ви не будете мати життя. Хто тіло моє споживає та кров мою п'є, той має вічне життя, і того воскрешу я останнього дня. Амінь». Помолимося. Щира сердечна подяка Тобі, Отець, за цей приємний час, який Ти даєш нам, як церкві, в Домі Божому перед лицем Твоїм, що ми були учасниками святої трапези, де ми споживали хліб і пили з чаші. Ми дякуємо Тобі за те, що ми могли згадати смерть Твою і в цьому служінні через оці видимі знаки з'єднуватися з Тобою і один із одним. Ми так є щасливі, що Ти нас знайшов, спас, оправдав, усиновив, що Ти дав нам свободу і нове життя, і вічне життя. Слава Тобі! Ми дякуємо Тобі, що в Тобі ми маємо оцю силу для нового і переможного життя, щоб жити нам в свободі. Дякуємо за нашу церкву, братів, сестер, за нашу молодь, діти, за всіх членів церкви. Ми дякуємо Тобі. Ми дякуємо Тобі, що Ти продовжуєш кликати до себе. Прийдіть до мене всі знеможені і обтяжені, і знайдете спокій душам своїм. Ми це просимо в ім'я Ісуса Христа. Спаси ще тих, хто не спасенний, і укріпи в вірі тих, яких Ти спас. Благослови надальше це зібрання, а всю славу і честь ми віддаємо Тобі, Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі друзі, так як ми на членському служінні вирішили, що першої неділі, День спомину, ми будемо мати дві жертви. Буде загальна жертва і буде жертва, яку ми будемо мати як фонд, збирати як фонд. Ця жертва повинна бути від кожного персонально. Ця жертва повинна бути підписана в конвертах. Ось це є годинна тижнева і 4 тижні, це значить помножити на 4 і зібрати в одну і пожертвувати на початку місяця ту суму грошей, яку ми збираємо як фонд для добудови дому молитви. Після того, коли ми будемо бачити, яке ставлення буде всіх нас до цього фонду, то буде якраз і виявлення нашого бажання, що ми хочемо, щоб щось добудувати. Ми говорили про те, щоб добудувати і коридори, і зал весільний, і додаткові приміщення, які необхідно. Ось, це те, що ми говорили на членському зібранні. Це просто говорю як нагадування. Тому приготуємося зараз до добровільних пожертвувань. У нас буде сьогодні
дві жертви. Перша загальна, а друга, і вона буде регулярною кожного місяця на початку, коли ми будемо робити жертвування на цей фонд. Тому я попрошу брат Якимів помолиться зараз про цю жертву. Станемо, брати і сестри, і потім загальну пісню проспіваємо, зробимо добровільні пожертвування, а потім хор. Молимося, брати і сестри. Церква дорога. Отець наш Небесний, ми так Тобі щиро вдячні, Господь наш і Бог, за вічну Твою любов до нас, Господь. Ти настільки нас полюбив, що віддав своє життя за нас, а ми щоб жили. Ти помер, щоб ми жили. І ми дякуємо Тобі, Господь. Ти є живий хліб, який з неба зійшов, для того, щоб ми мали життя сьогоднішнє, теперішнє і майбутнє. І ми вдячні Тобі. Благословляємо ім'я Бога нашого за все, що Ти зробив для нас. Ти достойний слави. Ми дякуємо Тобі, Господі, за наш добробут, за наш достаток. Ти благословляєш нас, Господі, Ти даєш нам мир, Ти даєш нам радість, успіх даєш, Господі, благодать свою. І ми дякуємо Тобі, Господь, за всі Твої благословіння, які ми маємо в нашому матеріальному житті тілесному. Ми дякуємо Тобі, Господь, і благослови Твій народ, благослови жертвенництво, щоб ми жертвували для слави Твоєї, щоб ми пам'ятали, що все це, що ми робимо, це вклад у небесний банк. Дякуємо Тобі, Господь, за сьогоднішнє благословіння. Будь з нами, і вся слава Тобі хай буде навіки. Амінь. Номер 558. О, любов, про тебе я співаю, сповіщаю всім святою вість, що Ісус, Спаситель, зійшов з неба, мир і щастя грішникам приніс, Його любов велика є, Його любов чудова є. Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, виявлена в Ісусі, ще як тут Він в грішнім світі жив. Він безгрішний наш Ісус Спаситель, на хресті спасіння нам звершив. Його любов велика є, Його любов чудова є. Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. О, любов, бальзам на серця рани, захист для душі в часи лихі. Запануй над всім моїм бажанням і провадь мене в оцій спині. Його любов велика є, Його любов чудова є. Він полюбив мене, на хрест віддав себе, Його любов чудова є. Будь ласка, сідайте, брати і сестри, зараз виконає хор для слави Божої. І тут просьба ще сестер, які хочуть теж заспівати, то після хору заспівають пісню. Старайтеся подавати всі пісні, хто хоче участвувати в служінні до неділі. Бо у нас є вже програма, щоб ми не вклинювали вас серед зібрання. Будь ласка, просимо, це звернення до всіх. Дякую.
все, що дав мені мир і благодать, любові, світло ти запалив, хори ангелів, співи неземні, не зупинять моїх слів. Все, чим живу, тобі присвячую лише. Хвала тобі, наш Бог. В саду Гефсиманском молился Иисус. Он изливал пред Богом свою печаль и грусть, и кровь, как капли пота, стекали по лицу, когда Иисус на нас молился Богу и Отцу. Но да будет воля Бог твоя,
свою печаль и грусть, и кровь, как капли пота, стекали по лицу, когда Иисус за нас молился Богу и Отцу. Но да будет воля Бог Твоя, себя отвергну я, и крест свой понесу. Но да будет воля Бог Твоя, себя отвергну я за людей свою жизнь отдаю, я за людей свою жизнь отдаю. Но да будет воля Бог Твоя, себя отвергну я, и крест свой понесу. Но да будет воля Бог Твоя, себя отвергну я за людей свою жизнь отдаю, я за людей свою жизнь отдаю. Слава Богу. Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні згадуємо муки, страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Ми бачимо, якою дорогою ціною ми є всі викуплені, що за нас Господь, що Господь для нас зробив. Що ми сьогодні могли сидіти, слухати Його Слово, мати віру, надію в серці своєму, що ми є діти Божі, що за нас заплачена ціна там на Голгофському хресті. І це є так і амінь. Як сказав Ісус Христос, нехай буде воля Твоя до Отця, не моя. Він хотів виконати волю Батька, тому що Він є вірний, добрий Син. І Він хотів пострадати за нас, щоб ми мали життя. Він не хотів зробити щось для себе, тому що Він має життя вічне. Але Він хотів зробити для тебе і для мене, дорогий друже, щоб ти це оцінив і прославив ім'я Його. Він достойний слави. Слава нашому Господу. Дорогі брати і сестри, нам сьогоднішній день залишається вірити в Господа, цінити Його і не забувати за те все, що Він зробив для нас. Так людина часто забуває про те, що зробив Господь для тебе, для мене. І починає жити своїм життям, вправо-вліво може збочувати і думати, добрий, милуючий Бог, Він все простить, Він любить. Так, дорогі брати і сестри, добрий, любящий батько все простить, Він любить, в нього є терпіння і є довге терпіння, але всьому є кінець. Знаєте, Він нас полюбив і Він нам залишив Слово Своє і каже, що ми були Йому вірні. Знаєте, та людина, яка вірна Господу, послушна Йому, це їй до подоби нашому Спасителеві. Я почитаю Слово Господнє, є об'явлення Івана Богослова, є написано такі слова. Є написано 2 розділ, і прочитаю 10-й віршик. «Будь вірний до смерти, і я дам тобі вінець життя». Слава нашому Господу! Є сказаний друга половина віршика, «Будь вірний до смерті, і я дам тобі вінець життя». Дорогі брати і сестри, вірним бути Господу. Ми маємо такого надійного батька, який нам показав приклад на всьому. Він є той батько, який нас любить безмірною великою любов'ю, і Він є вірний. Те, що Він сказав, то є так і амінь. Те, що ми просимо в Нього, Він нам дає. Тому що Він нас любить і веде нас своєю дорогою. Він нам залишив Слово Своє і каже, перебувайте в мені, а я у вас. Він залишив нам Слово про те, щоб ми були в Ньому, пробували в Слові Його, відчували Його. І Він каже про те, без мене ви нічого не можете робити, постійно потрібний я вам. Але коли ви будете в спільності зі мною, я буду з вами. Тобто маєте шукати лиця мого, і я вам буду виходити завжди на зустріч. Це залежить все від тебе, дорогий брат і сестра.
І знаєте, Слово Господнє каже про те, що Господь хоче, щоб були вірні. Є написано у Матфія про 5 талантів, про таланти, там є 5 талантів, 2 і 1 талант. Коли Господар дав ці таланти, і він хотів, щоб вони їх придбали. І знаєте, той, хто мав 5, придбав ще 5 талантів, хто мав 3, 2, придбав ще 2 таланти, і той, що 1 мав, він закопав його. Але бачимо, ті, які придбали, що він сказав: гаразд, рабе вірний, ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе. Це до подоби є Господу, дорогі брати і сестри, коли ми є вірні Господу в малому. Коли ми робимо те, що йому до подоби, він каже: над великим поставлю тебе. Знаєш, дорогий брат, сестра, буває таке в житті нашому, коли ми йдемо за Господом, і буває в нашому житті труднощі, яких ми, може, не бачимо впереді вихід з цього положення. Може, тобі важко, і тобі кажеться, Господь не чує, Господь не виходить на зустріч, але знай про те, Господь чує, Господь бачить, і Він вийде на зустріч. Знаєте, якщо я дивлюсь, Слово Господнє читав про Йосипа, який батько його любив і бачив, що він йому був вірний. І коли Йосипу проснився сон, то що сталося далі? Він розказав, що який проснився йому сон, що йому всі рідні поклоняться. І ми бачимо, що сталося. Брати продали його в рабство. Коли брати продали його в рабство, де був там Потіфар, який купив його. І знаєте, подивитись далі, Потіфар побачив, що цей Йосип, він не такий, як усі раби, він інший. Чому? Бо він був з Господом, з ним був Бог, так він бачив. Хоча ця людина була невіруюча, цей Потіфар, але він бачив, що з ним був Бог. Він не такий, як усі, тому що він був вірний. Яка йому поручалась робота, що він робив? Він все робив краще, як інші роблять. Він був вірний. Дорогі брати і сестри, бачимо далі. Коли Потіфара жінка приступила до нього, хотіла спокусити його, він далі був вірний. Він не дався на ті ловушки. Він хотів бути вірний Богом і казав, як я можу зробити, тобто зрішити перед Отцем, перед Богом і перед паном своїм, тобто Потіфаром, як я це можу зробити. Він вирвався, він утік від того гріха. Знаєте, людина світська, яка не знає Господа, або та людина, яка духовно впала, а навіть, може, в той час міг би подумати сам той Йосип: Господи, де ж ти є? В той час, коли ти мені сказав, що всі мені поклоняться, те, що я бачив, той сон, те, що я мав відкрити від тебе, получилось знак запитання: де ж то є, де ж то ділось? Міг би в той час подумати: Господи, ти мене повністю залишив, я в рабстві. Може, мені буде краще жити, якщо я зараз буду жити з Потіфаровою жінкою, може, вже буду краще їсти, може, вже не буду тим рабом, яким я був до цього часу. Ця людина може взяти своїм розумом. Але Слово Господнє каже: на розум свій не покладайся, на Господа здай дорогу свою, і Він зробить. І знаєте, подивитись, цей Йосип в той час не поступив так, як поступає людина світська, але він поступив так, як людина Божа, яка послушна дитина, вірний раб. Він знав, що за це пострадає, він далі попадає в в'язницю, далі попадає в ту тюрму, і далі труднощі більше, які були. З одних труднощів перейшов інші труднощі, але все рівно вірний Господу. І там, в тюрмі, він є вірний Господу. І знаєте, і там побачив начальник тюрми, що він не такий, як інші тюремщики. Він не такий, з ним дійсно є Господь. Дорогі брати і сестри, як бачимо, як потрібно вірити в Господа, довіряти Богу, бути вірним Господу і пам'ятати про те, що впереді кінець. Пам'ятати про те, що впереді нагорода. Як каже Слово Господнє про те, що будь вірний Господу до кінця, Він дасть тобі вінець життя. Будь вірний до кінця. Дорогі брати і сестри, так же само і ми. Коли будемо вірні Господу до кінця, Він нам в кінці дасть нагороду на небесах. Але бачимо, що коли йдемо за Господом, є і перешкоди, є трудності. Не бачимо впереді, може, і прозріння, буває щось і таке. Є різні перешкоди, є різні хвилі. Але бачимо далі, коли прийшлося Йосипу, коли фараон мав сон, і було йому потрібно розгадати оці проблеми, які були впереді. Та ж саме Йосип там не похвалився про те, що я можу відгадати цей сон.
але казав, що всі ці проблеми може рішити Господь. Він може це. Дорогі брати і сестри, бачимо, і тут вірний він був Спасителеві і поклався на тому, що він це може розгадати, він це може роз'яснити, може Господь, бо це все є в його владі. Слава нашому Господу! Дорогі брати і сестри, нам потрібно дивитись на Слово Господнє, дивитись на тих мужів, які були вірні, які старались, які були вірні Господу до кінця. І потім впереді, в кінці ми бачимо, є велика нагорода. І ми бачимо, який був кінець далі Йосипа, яке було далі благословіння. Те, що Господь сказав, воно збулося. Те, що Господь сказав, що поклоняться рідні йому, те збулося. Прийшли ті брати, коли він вже був в дійсності другий після фараона у Єгипті. І він, звершилось те, що сказав Господь. Він є вірний Господь. Дорогі брати і сестри, слава нашому Господу! Хотілося б, щоб ми, ідучи за Господом, були завжди вірні. Це стосується до мене і до нас усіх. Щоб ми були вірні нашому Творцеві. Знаєте, буває, часто ми на роботі робимо. І я думаю про те, що ми завжди повинні, каже Слово Господнє, ми повинні робити все для Господа. Буває так, що людина каже, що я роблю як для себе. Буває, що людина і про себе добре не піклується і може погано зробити. Слово Господнє каже, робити як для Господа. І знаєте, на всякому місці, де ми робимо, Слово Господнє каже, ми є та п'ята Євангелія. Люди читають, бачать, чи дійсності ми є діти Господні. Я не раз ще на Україні казав хлопцям, які у мене працювали, казав про те, що ви йдете робити роботу, не свідчте зразу про Господа. Перше, почніть робити роботу і зробіть так роботу, щоб людям подобалось. Якщо подобалось, починайте свідчити, хто ви є. Бо якщо ви не засвітите, а загасите, то краще не говорити про Господа, щоб ім'я Господнє не зневажалось. Бо знаєте, було один раз так. Було так, що прийшов перший раз і засвідчив про Бога, почав робити той чоловік, брати роботу, а потім каже мені, ти можеш поїхати забрати інструмент, або не можу туди поїхати. Чому? Не приймають і навіть інструмента не дають. Тому що погано зробив. Дорогі брати і сестри, і яке це вже свідчення? Яке це свідчення тому, що ти засвідчив про Господа, а сам ти на самом ділі не показує у тому, що ти є дитина Господня. Знаєте, я думаю, що всяку роботу, яку ми робимо, кожен має свою роботу. Чи він копає, може, рови, то він теж повинен відповідно те все зробити і має то робити відповідну роботу, тому що ти зайнявся цією роботою. І ти вже маєш мати всім практику і робити так. Тому і яку б ти мав роботу? Тому що якщо ти не можеш цю роботу робити, не вмієш, значить твоя інша якась робота. Якщо кажеш, що не вмієш нічого робити, значить директор школи. Ну щось ти маєш, що не вмієш, то іншу роботу робити, тому що ти маєш відповідно робити, щоб дійсно ці люди бачили і прославили ім'я Господнє. І прославили ім'я Ісуса Христа в тому, що ти дійсності є дитина Господня. Знаєте, я дивлюсь у Слово Господнє, і є написано про таких юнаків, які були вірні, це є написано про Рахавітів, синів, які були послушні батькові своєму. Це написано є в Єремії 35-й віршик. І було до Єремії сказано такі слова: «Іди додому Рахавітів, і будеш говорити до них, і ведеш їх до Господнього дому, до однієї з кімнат, і напоїш їх вином». І 5-й віршик. І поставив я перед синами дому Рехавітів келехи, повні вина, чаші, та й сказав до них: пийте вино. А вони відказали: не будемо пити вина, бо наш батько Йонадав, син Рехавів, наказав нам говорячи: не пийте вина, ані ви, ані ваші сини, аж навіки. І не будуйте дому, і не сійте, і не засаджуйте виноградників, і не майте їх, але сидіть у наметах по всі ваші дні. Бачимо такі слова. Господь хотів показати про те, які вірні ці хлопці, ці мужі, які були послушні батькові. І я прочитую кінець, який написано. Так говорить Господь, 13-й віршик.
Саваот, Бог Ізраїлю, іди і скажи до юдеїна та до мешканців Єрусалиму, чи з цього не витягнути науки, щоб слухати моїх слів, говорить Господь. Слава нашому Господу. Дорогі брати і сестри, як бачимо, кажеться, нічого такого батько не сказав до своїх синів, якщо подивитися на людський розум, кажеться, щось мудрого. Але дивимося в тому, що діти ці, сини були послушні своєму батьку. Те, що він сказав, те, що він наказав, ми будемо так робити. Ми, наші діти, і далі показує тому весь наш рід. Чому ми будемо так робити? Бо так наказав наш батько. Дорогі брати і сестри, Господу було це до вподоби, що вони були послушні батькові своєму. Вони показали приклад у цьому, що в дійсності, як потрібно слухатись, як робити. Господу це до вподоби, до Ізраїля звернувся. Господь промовляє до твого, до мого серця. Чому ти непослушний? Чому ти так не робиш? Тому що до тебе говорить Господь через Слово Твоє. А тут оці юнаки слухаються батька, навіть у такому малому, що сказав батько, це не робіть. Кажеться, вони цим щось не були б зробили грішного, якщо на наш розум подивитися, але у них був послух своєму батькові, і вони були вірні. Дорогі брати і сестри, Слово Господнє нас учить у тому, і можемо читати багато із Слова Господнього. Подивитись на Йова праведного, який був вірний, і де Господь тішився, де Господь сказав навіть перед сатною, чи ти бачимо праведного Йова, який в невинності ходить. Це Господу йде вподоби, коли вірні ми. І, як бачимо, коли були ці трудності в Йова, коли загинули дочки, сини, Йов не зрішив. Господь дав, Господь узяв. І нехай Господнє ім'я буде прославлено. І бачимо, коли страждання далі прийшло, коли прийшли всі далі трудності в життя цього Йова. І коли він мав ці проблеми з тілом своїм, то подивімося далі, що сталося. Сталося в тому, що він, коли жінка приступила до нього, кажеться, найближча людина, приступила до нього і каже, ти ще добре стоїш у невинності своїй. Прокляни Бога і помреш. Він сказав, ти сказала, як одна з божевільних. Тобто, ти сказала не то, що потрібно. Чи можемо ми приймати тільки від Бога добре, а зле? Ні. Дорогі брати і сестри, бачимо, скільки буває в житті людини на цій землі, що бувають трудності. І в тому, що каже Слово Господнє, будь вірний до смерті і дам тобі вінець життя. Тому тут потрібно пройти ці трудності, потрібно пройти і прославити Господа, і пам'ятати про те. А впереді є життя вічне. Різних, ми бачимо апостолів, скільки переносили, різні трудності переживали діти Господні. І далі, як бачимо, Павло і Сила співає пісню в в'язниці. Кажеться, чому співаєш, Павло? Співаєш пісню, ти в в'язниці, ноги твої в колодах, руки, а ти співаєш пісню, обкровавлений. А він співає пісні, славить Господа, бо він знає, у кого він вірував, знає, кого він прийняв в серце, знає, що всесильний Бог його. І навіть той, дорогі брати і сестри, бачимо, той сторож, той офіцер, який був на свободі, а він до них прискочив і каже, що мені робити, мужі, браття? Що він хоче спастися? Куди ти хочеш спастися? Ти на свободі. Ні, він хоче спастися, він хоче мати життя. Він бачить, що ці мужі мають щось більше в серці своєму, чим він. Хоча він їх сторожить, тому що він бачив, що в дійсності з ними є Господь. І вірував сторож. І де сказав, апостол сказав, Павло, віруй в Господа, спасешся ти і весь дім твій. І так сталося. Дорогі брати і сестри, це Боже благословіння. І в такого Господа ми віруємо, і від Нього чекаємо, на Нього надіємось, і Його прославляємо, бо знаємо, що в Нього ми маємо життя вічне. І не знемагай, дорогі брат і сестра, але дай йти за Господом вперед. Якщо якісь трудності є, тебе перешкоджають, ти маєш все рівно Господа Ісуса, який за тебе заступиться і проведе. І знай, опереді життя вічне з Ісусом Христом. Варто служити Господу. Знаєте, один чоловік на Україні в ті трудні часи, він не мав що вдітися. І перший раз йому треба було в зібрання піти, а він не мав що взутись, не мав взуття. І потім він мав ту корову, продав і купив взутись.
і пішов на зібрання. І знаєте, ціле зібрання він сидів і кричав: варто, варто. Коли брати проповідували, він казав: варто, варто продати було корову, щоб піти в богослужіння. Побачив, що там нема в тому ціни, це є більше, тому що він може бути там, може бути в зібранні, може чути Слово Господнє, а те все, що він мав, що не мав що вдітись, а він продав все цінне, що мав, посліднє, і казав: воно вартує, тому що він чує Слово Господнє, має спасіння, має мир, має радість. Дорогі брати і сестри, нам дарував Господь спасіння, визволення, показав дорогу до спасіння. Допоміг би Господь, щоб ми були завжди вірні на всякому місці, на роботі, в служінні, вдома, в сім'ї. Знаєте, як то приємно, коли діти послушні батькам, коли вони є вірні. Як то є приємно, коли в дійсності слухають. А якщо вони думають про те, можемо слухати, що може казати: я Господа люблю, я вірний Господу, а він непослушний, то син батькові. Чи непослушна та людина пасторові, чи непослушний ти на роботі, у кого ти працюєш, а ти кажеш: а я Господу вірний. Ні, дорогі брат, сестра, не є вірний, тому що якщо ти в цьому не є вірний, то й Господу ти не є вірний. Нехай Господь благословить нас, обновить, наповнить Духом Святим і дасть нових сил, дорогі брати і сестри, щоб ми могли далі йти за нашим Творцем і йому вірно служити. Каже апостол Павло: я свій біг закінчив, віру зберіг, а на станку мені призначається вінець праведності. Через це все, що він пройшов, він сказав: на кінець мені призначається вінець праведності. Нехай Господь на всіх благословить, дорогі брати і сестри, щоб ми з цією ціллю йшли. Хто знемагає, хто падає, покластись на Господа і зрозуміти про те, що по цій землі ніде не сказано, що Господь устелить квітами і буде дуже легко йти. Але труднощі і страждання будуть ті шипи, де буде трудно йти. Але впереді життя вічне з Ісусом Христом. Тому то варто служити Господу, і це все, що є земне, воно не зрівняне з тим, що нас чекає впереді, там, на небесах. І каже Слово Господнє: будь вірний до смерті, і дам тобі вінець життя. Нехай Господь нас благословить. Ми зараз станемо, прославимо нашого Господа, воздамо йому хвалу небеса за те все, що Він зробив для нас. Будемо молитися. Господь наш Ісус, Батько Небесний, ми прославляємо Твоє ім'я святе, ми воздаємо Тобі славу і Тобі дякуємо за те все, що Ти зробив для нас. Ти для нас дарував життя вічне, Ти заплатив ціну там на Голгофському хресті, і звершилось наше спасіння. Слава, алілуя Тобі в небо! Нехай буде прославлено Твоє ім'я, Боже! Нехай слава Тобі лине в небо! Достойний, достойний, достойний Ти слави, хвали, подяки! Поклін і слава Тобі в небесах, Спасителю, алілуя! О, Боже наш! Прости, в чому ми не такі! Ти бачиш кожного брата і сестру, прости, очисть і освяти кожне серце! Дай нам кожен день обновлятись, Господь! Господи, скинути всякі тягари, які опутує нас, і бігти до боротьби, яка перед нами впереді. Щоб виконати Твою волю до кінця, щоб йти Твоє царство в чистоті і святості. Бо Слово Твоє учить про те, що ні чиститла нічого не увійде. Щоб ми пильнували про мир і про святість, до якої ми не побачимо Господа. Допоможи нам, Господи, пильнувати, стремитись, Господи, лічити кожен день, считати, як я прожив. Чи ім'я Твоє святе було прославлено в моєму житті в сьогоднішній день, в завтрашній день, як я прожив. Боже, допоможи, Господь, жити, як Тобі до вподоби, щоб Ти прославлявся. Дай нам завжди пам'ятати, що ми є діти Твої. Господи, і на нас дивляться люди цього світу. Господи, дай нам бути подібним на Тебе, Господи, мати Твій характер, мати Твою доброту, мати Твою любов, яку Ти маєш, щоб ми, діти Твої, теж мали те, Господи, бо ми є Твої діти. Слава Тобі. Боже, Ти роби цю переміну в нашому серці. Благослови нас, Боже, щоб ми перебували в Тобі, Господи, і щоб ми приносили добрі плоди для Твоєї слави, а Ти прославлявся у нашому житті. Благослови кожного брата і сестру, Господь, а хто ще не примирився з Тобою, теркайся Духом Святим, щоб повністю віддався Тобі на служіння, і Тебе полюбив, і Тобі служив, щоб мав радість, щоб мав мир, щоб мав надію, що він спасений. З Тобою буде вічно на небі. Все земне закінчиться, а те, що Твоє, воно стоїть вічно. Слава Тобі, подяка Тобі, Боже, в небеса. Надалі просимо Твого благословіння і будь з нами, Спасителю, а ім'я Твоє святе всьому нехай буде прославлено. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах,
Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь. Наше зібрання закінчується, брати і сестри. Хто має привіти до нашої церкви, можете передати. Приймаємо. Є ще привіти. За привіти, які привезли нам з України, з Івано-Франківщини, з Волині. Ми щиро дякуємо. Від нашої церкви також, брати і сестри, хто буде їхати на візит чи повертатися додому, від нашої церкви всім, хто любить Господа, передавайте щире християнське вітання. Добре. Перш за все, що розклад служінь у нас на цей тиждень залишається без змін. Сьогодні ввечері буде з участю нашої молоді служіння, тому запрошуємо всіх, що були на зібранні. Серед тижня, вівторок, молитовне зібрання. Запрошуємо всіх на молитву, щоб Бог подав поміч за ті нужди, потреби, які ми молимося, просимо, і також, щоб ми могли з'єднуватися в молитві перед лицем Божим. Четвер, вивчення Божого Слова. Не забувайте досліджувати Писання, приходьте на це служіння, щоб вивчати Боже Слово. Ми розбираємо Біблію вірш за віршем. Зараз ми на першому післанні апостола Павла до Коринтян цікаві теми розсуджуємо, так що запрошуємо, будь ласка, приходьте. П'ятницю молодіжна, нічна молитва з 11-ї, і також на наступну неділю у нас буде молитва благословіння на ранковому служінні, молитва благословіння дітей. Так що, хто з батьків бажає представити своїх дітей для молитви, будь ласка, подайте секретарю дані, щоб ви могли отримати сертифікат про посвячення дітей. Ось. Є записки, зараз ми будемо молитися за нужди, які сестра Савчук, Таня і Давид і Джесіка. Хочу подякувати Богові, що Він благословив їхню подорож, переліт. Дякують за молитви. Також сім'я Петра і Оксани Габ'як просить теж, щоб помолитися за них, що вони будуть їхати на Україну, щоб Бог благословив їхню подорож, що також оберігав їх на всякому місці, щоб Бог благословив їхнє там перебування і щасливо, щоб повернув. Когось ще, можливо, є якісь просьби, крім тих, що написані тут в журналі, можете об'явити. Ми помолимося. Андрійчук Олеся, Соловйов Ксенія, Андрійчук Іван, Полюк Діана, Шеремета Роман, Соловйов Богуслав. Це ті, в кого день народження. І Happy Anniversary, Партен, Стефан і Світлана. Так що ті, кого ми прочитали, підніміться, будь ласка. Ми хочемо вас привітати із днем народження і також Happy Anniversary. Хай Бог вас благословить, і ми вас благословляємо із Дому Господнього. І будемо молитися за вас, щоб Боже благословіння завжди супроводжувало вас на всякому місці, щоб ви вірно служили Господу. Добре, друзі, давайте встанемо перед лицем Божим, поклонимося, прославимо і
Одне питання піднімають, що буде 4th July у четвер. Оцей вівторок, прошу пробачення, вівторок. У нас вечірнє служіння. Хто буде на вечірньому служінні? Підніміть руку. Це що означає, що хочете мати оф? Ну давайте зробимо оф. Бо тільки 2 людей підняло, то звичайно. Давайте зробимо тоді, оскільки цей святковий день, багато будуть, знаєте, від роботи вільні, схочуть, може, провести час із сім'ями, то я думаю, хай тоді буде день відпочинку, вже майте добрий час, хай Бог благословить. Моліться на місцях, все ж таки ці нужди, потреби церковні, ми будемо їх нести до нашого Господа, ми їх щоденно несемо. Але думаю, вже помолитися в сім'ях. Добре, молимося за ці нужди, які є в народі Божому. Славимо Твоє святе ім'я, дорогий Господь. Ми приносимо Тобі всю славу і честь, подяку і поклоніння за всі Твої милості і благословіння, які Ти даєш для нас. Милість Твоя велика є над нами, любов Твоя велика. Ми дякуємо, що сьогодні ми були учасниками святої трапези. Ми дякуємо за нашу церкву, за братів, сестер. Господи, ми дякуємо, що Ти освячуєш, очищуєш, приготовляєш нас до зустрічі з Тобою. Ми дякуємо, що ми живемо цей останній час, що ми, Боже, можемо перебувати в спільності, в слові і готуватися до цієї славної зустрічі. Ми хочемо, щоб Ти вживав свою церкву для слави Твоєї, щоб ми на всякому місці, де ступають ноги наші, щоб ми могли проповідувати Євангелію і нести те служіння, щоб ми були світлом для світу і сіллю для землі. Боже, ми несемо до Тебе тих, які, Боже, хочуть дякувати Тобі за охорону, за благословіння. Боже, дякую за сім'ю Савчук, які щасливо повернулися з України, Ти їх оберігав. Боже, благослови надалі їхню працю, служіння в церкві, сім'ю цю благослови. Ми молимо також і за сім'ю Габ'як Петра і Оксани, які теж, вони хочуть поїхати на Україну, відвідати, Боже, свою родину, побути в церквах, служіннях. Поблагослови їхню дорогу, веди їх Святим Духом, щасливо приведи в призначене місце, перебування їхнє там і повернення. Нехай Твоя охорона і милість завжди буде над ними. Ми несемо до Тебе всі ці нужди, які є записані в цій книзі. Господи, подай свою милість, благодать і поміч всім, хто молиться до Тебе, хто просить у Тебе, хто чекає від Тебе милості і надіється всім серцем. Пішли свою милість, благодать, уздоровлення, спасіння, пішли силу Духа Святого для переможного життя. Ми благословляємо всіх, кого день народження в ім'я Ісуса Христа. Благослови кожного персонально. Благослови ці сім'ї, в яких вони живуть, і поможи, щоб вони разом служили Господу, кожен персонально. Благословляємо тих, кого anniversary, Боже, поможи їм, Боже, залишатися вірними Тобі, Боже, в служінні, в сім'ї, в сімейному житті. Благословляємо всі із дому Господнього. Ми дякуємо Тобі ще раз і ще раз за цю чудову країну, в якій ми живемо. Дякуємо Тобі за президента, якого ми віримо, Ти поставив. Ти знаєш, яка боротьба в цій країні. Ми молимося про велике пробудження, яке повинно прийти, Боже, і в цій країні, в цей останній час. Ми молимося, щоб сила Святого Духа зійшла, щоб слава Твоя явилася через служіння церкви тим людям, котрі ще не спасені. Боже, благослови президента, благослови, Боже, весь уряд, благослови всю адміністрацію, благослови Верховний суд, Конгрес, Сенат, благослови також владу кожного штату і поселення. Ми це просимо в ім'я Ісуса. Розруш ці плани диявола, які він має проти цієї країни. Господи, проти президента. Боже, всякі демонічні сили, які піднімаються, Ти все поруйнуй, все, що не від Духа Твого. Нехай милість, благодать супроводжує цю країну, цю також церкву Твою в цій країні. І ми чекаємо на милість, на поміч, бо Ти дав нам оцю обіцянку, що ми повинні молитися і за правителів, і у тій країні, в якій ми живемо. І ми це виконуємо. І поможи нам, Господи, залишатися вірними Тобі, служінню Твоєму. Благослови, Боже, цей день, вечірнє молодіжне служіння, трудовий тиждень, і на всякому місці хорони і благослови Твою церкву. Все це ми просимо в ім'я Ісуса Христа. А вся честь і слава Тобі, великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа
нехай прибуде з нами вічно. Амінь. Тут ще є одна об'ява, що Люба Микитюк дала, що там приймаються ще посилки на Білорусію, Молдавію, Україну. То хто є, то підходьте до неї, хто хоче відправляти посилки. Вітайте один одного любов'ю Ісуса Христа, з миром Божим, хай Бог благословить, береже. Вечір 6-ї години служіння, не забувайте.